Всім привіт! Редакція завітала до арт-центру «Синій краб», адже саме тут відкрилась виставка картин наймодніших художників Одеси. В експозиції біля 20 робіт на одвічні теми. Ну що, ходімо, поспілкуємось з авторами та гостями виставки. Все картины, которые вы здесь видите, они новые. Все представлены в Одессе первый раз. Все они очень свежие, еще никто их не видел. Сколько авторов? 5 авторов. Перечислите. Александр Ройберт, Анатолий Ганкевич, Игорь Гусев, Лапшин Валентин и Дмитрий Эрлих. Если я хочу придбати одну из картин, сколько я маю, с какой цены начинаются картины? Ну, все вот здесь представленные картины начинаются от 3000 долларов и до 30. Как долго будет тривати выставка? Выставка будет неделю продолжаться. Ось мы стоим біля вашей работы, скоро отправляемся. А чему саме ця картина тут? Ну, куратор цієї виставки, вона поклала глаз на цю картину, і то я не зміг відмовити її. Вона має таку історичну преамбулу. У нас в Одесі був такий дуже відомий і найкращий, може, за історію Одеси художник Юрій Єгоров. І в нього була його така провідна картина «Скоро відправляємося». Більшу частину життя він її повторював цю картину. І то вона провідна для його творчості. І я зробив якби-то той ремейк. Раз уж ми в арт-центрі «Синій краб», ми завітали до студії художнього друку. Віталій Орін нам допоможе. Керуй. Делать лінагравюру с вашим логотипчиком. Так. Мы подготовились. Комплімент від шеф-кухара. Но делать будеш ти. О, добре. Все просто, нічого сложного. Чорний пігмент, красочка спеціальна для лінагравюри. У нас есть валик. И ты теперь должен эту красочку для начала раскатать. Раскатывай, пока она не будет так красивенько клеиться, так ты почувствуешь. О, вот, слышишь звук? Берешь еще, да. И как ремонт. Экономно. Давай, бери. Переворачивай, клади на листик. Теперь берешь валик прокатываешь. Я думаю, достаточно. Снимай, и у тебя получится оттиск. 2, 3. Ну не так резко. Опять. То же самое проделываем. Центру. Не спеша. Оп. Ну, отлично. Я зараз його оформлю гарненько так. А ми поки підемо, трохи потусуємо. Да, давайте, хлопці. Зараз підемо людей реакцію спрашивати. Да? Девушки, извините, что это просто уже вы уже успели посмотреть выставку, а мы собираем впечатления. Вот поделитесь своими, пожалуйста. Здравствуйте. Ну как, впечатления? Всех авторов знаю, и очень приятно видеть их именно в этом пространстве, то, что они здесь собраны. А если мы говорим про картины, то какие вражения? Про картины, они все между собой связаны. Вот прям одной такой. Каким звездком? Да, я вижу тут какой-то критический замысел в плане вот человечества. То есть люди, которые занимают определенное положение в обществе, и в основном все известные личности. Да, тут мафия, там королева и так далее, оно все между собой переплетено. Тут есть. Ребята, поделитесь впечатлениями своими, мы собираем реакции. Уже прикольно, неординарно, дуже подобається. Ага. А вам? Дуже подобається, дуже гарно. Так, ми, наприклад, думаємо, хто з них Ахмед, а хто Махмуд. Хто пішов, наприклад, в школу, то той пішов по зеленій траві. І поділіться своїми впечатленнями від виставки. Ми, на самом деле, тільки прийшли, але нам дуже подобаються некоторі роботи, особливо вот це, в такому мозаїчному стилі. А нам всім подобається. А скажіть, будь ласка, чому ви вирішили сфотографувати саме цю картину? Чесно сказати, у мене дочку звати Каміла. Картина називається Каміла. Співпало. Так, співпало. А як взагалі вам виставка? Дуже подобалось. Як ваші справи взагалі? Все кульно, клас, я щаслив. Дуже, дуже цікава, дуже гарна жінка, але голова... Лице лисиц. Да. То есть, почему женщина вас не интересует? А, или почему так. Эта женщина? А ви спочатку що вирішили? Намалювати жінку, потім лице лисиці чи спочатку? Ти не узнаєш эту жінку?
Ні. Ціана, Джорджоне, ти не узнаєш, да, здесь? Це композиція Венера спяща. Смисл тут самий головний в цій композиції і в цій іменно женщині. Це женщина, которая вдохновляла очень много поколений художников и до сих пор вдохновляет и будет вдохновлять, и меня не перестает вдохновлять. А я тоже могу погладить вот так? Да. Честно? Ты, а только ты. О. И все. Да. Можешь погладить. А какие комплименты любят художники? Он гениально, яскраво, цілодобово. А кажіть, будь ласка, як така ідея прийшла до вас? Ну, це, мабуть, це на сучасну тему, це про Брексіт. О. Ну, ось ви самі відповіли. Чому вас, але чому вас це турбує? А вас що не турбує? Брексіт – це Великобританія, я тут мешкаю в Україні, дуже далеко від їх проблем. Але дивіться, ми йдемо до Європи, а потім до Америки, до Великобританії. Один крок, тобто? Один крок. Це був виставковий сюжет від редакції, а це подарунок від ребят зі студії художнього друку. Дякуємо ще раз. Ставте лайки, коментуйте наші матеріали. До побачення.